Квартира під охорону за половину вартості. В Україні стартувала традиційна акція від Державної служби охорони. Щороку перед початком літніх відпусток, з 14 по 31 травня, ДСО пропонує людям 50% знижки на встановлення сигналізації та тривожних кнопок у їхніх помешканнях. Про профілактику квартирних крадіжок у матеріалі далі. Мій дім – моя фортеця. Як зробити його таким, добре знає Людмила Карпінська. Вона поставила у своїй квартирі сигналізацію. Після того, як минулого року до неї намагалися вдертися злодії. Так як я проживаю на першому поверсі, от я залишилася вдома сама. Ну, мабуть, хтось чи намагався мене злякати, чи намагалися увірватися в квартиру. От, і після, звичайно, такого пережитого страшного випадку, от я вирішила обладнати квартиру сигналізацією. Крім того, ще й не тільки сигналізацію, ми також встановили кнопки охорони визову. Тобто вони в мене знаходяться майже кругом на кухні, в ванній кімнаті, в вітальні, в спальні. До 31 травня захистити свої помешкання, а одночасно і зекономити, мають можливість вінничани в ході акції Міністерства внутрішніх справ. Державній службі охорони кажуть, це безпека як самих людей, так і нажитого ними майна. В середньому обладнати квартиру однокомнатну з одним датчиком – це вартість в межах 3000 гривень. Знижкою. Якщо без знижки, то ви умножите, це буде десь 5-800 біля 6000. Монтажні роботи – 50% зменшення від послуг. По монтажу і абонплата не 120 гривень, а 75 гривень в місяць. Саме цим і скористалась рік тому Людмила. Тепер, зізнається, спить спокійно, без хвилювань йде на роботу та їде у відпустку. Так як декілька разів ми намагалися попробувати, звичайно, як працює сигналізація, от відкривали вікна, дуже швидко, оперативно приїжджала державна служба охоронна. Досвідчений домушник відкриває двері за 1-2 хвилини, а за 5 виносить все з хати, кажуть держохоронці. За статистикою, година – пік для крадіжок у будні з 8 ранку до 3 дня. Улітку ж їхня кількість зростає на третину. Період відпочинку чесних громадян для злодіїв – жнива. За даними міліції, у Вінниці за 4 місяці обчистили більше 200 помешкань. Цього могло б і не трапитись, якби люди були обачнішими. Не залишати ключі без нагляду під ковриками, не залишати їх над дверними лутками, не залишати їх в кабельних телефонних ящичках. І хоча 100% способу убезпечення від пограбувань в світі не існує, охоронці закликають городян бути розважливими, використовувати для захисту свого майна всі доступні способи. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».